Я з тобою погоджуюсь. Тобто, виправдання Афлеку, він був в депресії. Це хвороба. Окей. Це хвороба. Погоджуюсь. У Дженніфер... Що там в неї далі після Марка? А що вона? Інтересно, що вона? А вона? Вона розлучається з Марком Ентоні. А немає, що чого так? Ага, вияснили, бо вона перелюбила в один вона день. Вона перелюбила. Але найцікавіше, і для мене це, от дівчата зі мною, я впевнена, погодяться, вона зі всіма своїми колишніми розходиться друзями. Друзями. І це вау. Це велика майстерність. Угу. Бо я зазвичай, як розходжусь, я хочу цю людину, не знаю, просто вбити, щоб він десь переїхав на іншу планету. А Дженніфер з ним бачиться на вихідних, вони дружать. Мало того, коли Дженніфер почала стосунки... Тобто ти кажеш, вона молодець. В тому плані. Звичайно, це просто. А може вона просто їх не любила, може вони просто зразу були для неї друзями. Бо ж так легше потім дружити після того. Ми будемо в житті одне одного багато років. І я радий, що наша дружба така сильна. Ти кохаєш Дженніфер? Завжди буду кохати Дженніфер. А так. Завжди буду любити Дженніфер. Вона знає це. То поняла. Дружим. Одружуємося і дружимо. Ну, прикольно. Можливо, класно. Не знаю. Візьму собі на озброєння, але я тоді буду мудаком, а Дженніфер клас. Дженніфер, просто я вважаю, що вона богиня. Чого? Вона починає зустрічатися з видатним спортсменом Алексом Родрігесом. Ти сказала, після розриву люди перемикаються на різні речі. Так. Хтось починає пити або щось інше. А ти перемикаєшся на інших чоловіків. Негайно. Він теж їй робить пропозицію, все дуже красиво. І навіть, будучи в цих же стосунках, вони дружили всі сім'ями. Марк Ентоні зі своєю вже новою дружиною і Дженніфер зі своїм нареченим Алексом. Чому ж вони не взяли в тусовку Бена? А Бен тоді тусувався на пляжі з Анною Дермас. Вже з третьою? Так. Ну, це вони... дружина була? Ні, це була дівчина, вона теж дуже відома акторка. Я впевнена, що ти її бачив. Вона грала Монро в останньому фільмі. Ой, дуже ага. Гарна дівчина. І, до речі, тоді вперше ось це стражденне лице Бена Афлека, оце от кисла ця рожа, була... Я перепрошую, обличчя. Обличчя, кисла обличчя. Кисле. Його взагалі не було. Він ходив щасливий, це якраз було в час ковіду. Вони ходили на пляжі разом. Він постійно посміхався, показував її всім папараці. І кудись зникла оця історія, що Бен Афлек інтроверт. Знаєш, він... Інтроверт, блядь. Сидить він, інтроверт. Йому з людьми складно.